Так виглядало завершення кримінальної драми в Одесі. Поліцейським вдалося вийти на слід викрадачів і звільнити їхню заручницю. Давай руки за спину. Руки за спину. Ноги на стороні. Ноги. Жінку викрали 2 листопада невідомі. Про зникнення матері до поліції повідомив 29-річний Одеси. Також невідомо було і де машина 54-річної городянки. Поки правоохоронці почали слідчі дії, викрадачі поставили умови, за яких звільнять Бранку. Зловмисники вийшли на зв'язок зі знайомим викраденої жінки і вимагали 5 мільйонів гривень або 200 тисяч доларів за її звільнення. У ході слідства поліцейські встановили особи кількох вихідців із Кавказького регіону, які могли бути причетними до злочину. Затримати їх вдалося на території Київщини. Жінка не постраждала. Все хорошо. А що з моїм сином? Вони мені сказали, що сина вб'ють, якщо не привезуть сина в Одесі? Да. Його держать, його охороняють. Все хорошо, там наші сотрудники, не переживайте. У спецоперації брали участь бійці поліцейського спецпідрозділу «КОРД». Усіх членів групи затримали. До складу злочинної групи входило 4 особи кавказської національності. Всі особи затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. І зараз вирішується питання про їх арешт. Викрадачам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Анна Черненко, Вадим Макарюк, «Вісті».